Цирки і кіностудії хочуть віддати у приватні руки. Так вирішили в Міністерстві економіки. Список всіх об'єктів оприлюднили на сайті. Багато з них у жалюгідному стані і потребують капітальних вливань. Серед іншого віддадуть у приватні руки національні цирки 6 обласних – в Запоріжжі, Харкові, Дніпрі, Одесі, Кривому Розі та Львові. Також виставлять на продаж кіностудію «Довженка», студії хроніко-документальних та анімаційних фільмів.